задувало. Ворог, тут перші удари, ні? Ось перший Горовець вступає. Повітря, хлопаки, ці м'яча виграють. З ударом! Ми нічого собі початок. Часу зараз на підборі. Зіграли білоруси. Як я вже говорив, нічого подібного Карпатам не заробляє. Знаєте, заробляє Ігор Кобобляк. Дуже жорстко поставив. Високий воротар у білорусі. Але Павло Ксьонс дуже спокійно. Точним ударом таким. Ми пам'ятаємо, що не лише в обороні. Здорово і в атаці. Це я показував. Пам'ятаємо його гол. А що тут у нас? Кудубяк! Як вам такий удар від Ігоря Кудубяка? Шикарно все пройде. Зупинили м'яча захисника мінського Динамо. Подача, пас перший на м'ячі, але на підборі є суперники. Правда. Подача. І виграє зараз повітря. Закидання. До штрафного небезпечно. Пас в останній мінус. Рятував ворота від удару. Мірошніченко. Це було. Сильно майор віддає передачу. Точно удар і Боробик. Ну тут питання до вас. Капітана, але нічого формального не вгледіли судді. Помилка. Треба повертатися зараз. Немає офсайду, але занадто далеко вийшов м'яч. Пам'ятався в цьому епізоді. Пас. Дитятєв. Офсайд? Ні, нема офсайду, дивно. Здавалося мені, що було положено поза грою. Удар. Ну і от, немає м'яча. Гол на офсайду. Небезпечно, але дуже-дуже не точно. Денько Горус розіграли. І тою вже грамотно, ну, не так, не так.